У листопаді більше 10 тисяч вінничан отримали муніципальну доплату. Її призначають тим, хто має пенсію або інші соціальні виплати менші за 2 тисячі гривень. Нагадаємо, запровадили виплати за ініціативи міського голови Сергія Моргунова у межах антикризової програми «Вінничани важливі». І на сьогодні грошову допомогу городяни отримують вже 5-й місяць поспіль. Про надходження доплати та її розмір адресати отримують смс-повідомлення. Кошти виділяють з бюджету. За листопад місяць розмір муніципальних виплат склав 3 мільйони 600 тисяч гривень. Розмір муніципальної доплати середній склав 357 гривень. Також хочу зазначити, що муніципальна доплата вона проводиться з липня по грудень місяць 2020 року включно. На її фінансування було передбачено 24 мільйони гривень. На сьогоднішній день вже використано 17 мільйонів, але впереді ще є грудень місяць, і тому далі робота продовжується.